Новорічно-різдвяний вернісаж підготували учні та вчителі Галицької малої академії народних ремесел, який розмістився у картинній галереї Національного заповідника «Давній Галич». Тут виставлені кращі роботи, виконані з соломки, сіна, бісеру, глини, паперу, тканини, а також малюнки та м'які іграшки, які заслуговують найкращих слів захоплення та глядацької оцінки. Галицька мала академія народних ремесел – це школа, у якій можна навчитись українських традицій та різноманітних народних ремесел, які є в Україні і, зокрема, притаманні цьому краю. Новорічно-різдвяна виставка, що розгорнулася у картинній галереї Національного заповідника «Давній Галич», охопила широку мистецьку палітру. Тут розмістились кращі роботи як дитячі, так і керівників гуртків. Серед них – шопка, виконана з соломки, де за легендою народився маленький Ісусик. Для новорічної ялинки – іграшки і гірлянди, виконані також із соломки. А ще колосисті, сніпки дідухів, обереги павуки, чудернацькі і милі іграшки, створені із запашного зеленого сіна. Прикраси з бісеру, роботи керамічні, багато малюнків, переважно зимового, різдвяного та новорічного плану і, звичайно, казково-фантастичні, що найбільш притаманне дитячій уяві. Навіть доросла людина замилується цими чистими дитячими витворами і не забуде залишити свій вдячний відгук у книзі за проведені приємні хвилини у цьому залі. Ми ще потрапили на майстер-клас виготовлення ангелів-оберегів, що проводився саме тут. Ми проводимо майстер-клас по ангелику різдвяному. Дівчатка робила це так, як ангел-оберіг. Як кожен має собі на свята зробити такого ангелика, кожен робить і бажає. Що він собі сам забажає, той ангелик все виконує. Це ангел-оберіг і зразу бажання. Можна робити складніше. Зараз ми з дівчатками робили простенько. Просто з матерії, з ниточки. Так як це лялька-мотанка, ми мотали саме головне – це є хрест. От, як ви бачите, це є хрест, саме головне ляльки-мотанки, то є оберіг. Такого ангелика-охоронця можна почепити на святкову ялинку чи носити як брелок або сувенір. Кожна дівчинка створювала на цьому уроці свого. Крім того, що він має оберігати, має виконати і бажання. Складніші ляльки-обереги створюються на заняттях у Малій академії. Таку ляльку-оберіг дарують мамам, ті, що народжують дітей, щоб в них все були здорові діти. Цей оберіг можна дарувати, а може сама мама собі зробити для того, щоб в неї росла здорова дитина. Різдвяна виставка триватиме до 20 січня, а впродовж цього часу діятимуть майстер-класи, на яких керівники гуртків навчатимуть кожного, хто побажає виготовляти такі ж самі речі.